Акватлоном тут займається понад 30 дітей. Сьогодні вони змагалися в естафеті з плавання, провели конкурси під водою та дайвінг з застосуванням кисневого балону. По-особливому прикрашаємо це тренування. Воно зі свого боку як звичайне тренування, але з якимись доповненнями, з якимись елементами. Наприклад, під водою знаходиться ялинка. У дітей буде завдання провести зірвати з ялинки іграшку, донирнути, обвести її. В принципі, як зазвичай, але з доповненнями. Після сухої розминки та вправ на воді діти, поділені на групи, змагаються на швидкість у різних стилях плавання. Тренер кидає на дно кульки, які акватлоністи мають відшукати та підняти на поверхню. З екіпіровки в дітей лише маска та ласти. З-під води з'являється Дід Мороз. По черзі він бере дітей, видає їм трубку, під'єднану до балону з киснем, і разом вони занурюються на глибину 4 метри до ялинки. Ми пливли до ялинки, біля неї фотографувалися. Я дивився, яка ялинка красива. Я вперше бачив ялинку під водою, особливо з гірляндою. Ні, не складно, просто потрібно вміти затримувати дихання і контролювати рівень у вухах. Якщо занадто глибоко зайти, то вухо можуть луснути. Вперше тримала її. Занирнула. Я не знала те, що треба було натиснути на кнопку і дихати з неї. Я занирнула, дихала просто з собою і встигла. Мене сфотографували і я встигла. А так складно було. Акватлон – це боротьба під водою, а саме поєдинок двох спортсменів, які перебувають у воді. З метою заволодіти стрічкою суперника закріплено на його щиколоці. Сьогодні діти не боролися. В кінці тренування найспритніші та активні отримали від тренерів подарунки. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв.